Регіон, який одним із перших фігурує у зведенні Генштабу, прикордоння Сумщини – це фактично теж лінія зіткнення. Там регулярні обстріли, постійні спроби проникнення ворожих ДРГ та загроза нападу, що не спадає. Тож пильнувати ворога необхідно ретельно. Лише за минулу добу в регіоні зафіксовано 40 обстрілів. За повідомленням Сумської обласної військової адміністрації, гатили росіяни про прикордоння. І наш наступний матеріал саме звідти. Військові насторожі вже увесь час, щоб не допустити окупантів на українську землю. Звідки вартові кордону чатують на ворога і як йому протидіють, про все це далі. Навкруги здебільшого поля, трохи кущів та дерев. До росіян рукою подати. На цьому спостережному пункті військові чатують ворога. Ну, дивимось круглосуточно. Тепловізори, біноклі, камери стоять. Ну, так і дивимось. Тільки пильність наших бійців і зупиняє окупантів. Повзуть отак, нічого не зупиняє. Повзуть і не доповзають. Прикордонник Руслан пильнує тут державний рубіж майже півтора роки. Каже, тактика росіян за цей час лише доповнюється новими загрозами. Переважно це міномет. Крім нього, САУ, гради, безпілотні літальні апарати, ті, що FPV бували, з'явилися останнім часом. Був момент, коли вони атакували керованими бомбами і шахідами, так називаємими. От. Зараз, на даний час, активізувалася їхня диверсійна розвідувальна діяльність. Оце, що я можу вам сказати, що за останній час спроб їх побільшало. Поруч з прикордонниками бійці ЗСУ. Ця бригада раніше воювала на південному напрямку. З вересня боронить кордон на півночі. Командир каже, тут активність ворога менша, але є свої тонкощі. Переважно використовують, проходиться в балках, лісових посадках, лісових там певних ділянках, використовують захисні властивості, видимо, з халатів, інших там видів захисту. І маленькими групами по 8-10 чоловік стараються переходити кордон, просуваються в нашу зону, ну, відповідно там утворюють засідки. Діляться на певні групи. Одна група – це яка веде спостереження, пропускає наших військовослужбовців, які йдуть на заміну. От, інша їх зустрічає і, відповідно, розпочинається бій. Де росіяни пройти не можуть, мінують. Також, відповідно, ставлять всякі міни, ловушки, розтяжки. Територія ми називаємо сіра зона, тобто вони вплотно сюди до нас стараються не проходити. Якщо є можливість, ми, відповідно, стараємося розміновувати, тобто ці точки, от, відповідно, різними способами. Військовий Сергій воював за Маріуполь, Дебальцеве, Приютне. Каже, на цьому напрямку бійці теж не мовчать у відповідь. Запрашуємо теж артилерію, піднімаємо птичку, дивимось, де, що, як, контролюємо все. По кілька днів бійці проводять на позиціях з мінімальними зручностями. І холодно, наприклад, зараз буває, мінус 20 було, мінус 23. Свої є незручності. Та перекусами на швидку руч. Прохолодно, так, бліндажі топимо, тут ні, тут так, переїли, десь-сюди, часу особливо нема тут розсиджуватись. Доводиться боротися іще з одним ворогом – мишами. Трава і пневматична вже зброя у нас, і ловушки, і ліпучки, і безполезно. Я дивлюсь, і кошенят завели. Так, макати ловлять. У лютому 2022-го окупанти цинічно перетнули державний кордон на Сумщині. Нині військові ретельно контролюють кожен його метр. Дана ділянка займає перше місце по кількості заходів ДРГ і спроб влаштування диверсій та деморалізації морально-психологічного стану особового складу. Але установка на даний час на даному напрямку контрольована, але не виключаємо спроби повторного заходу ворожих сил, але як би там не було, ми до цього готові і готові надати гідну відповідь. З вірою в перемогу та наших бійців. Юлія Зайцева, Олександр Фельчун, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».